Впродовж 13-14 січня у Мукачеві вперше відбувся закритий професійний дегустаційний конкурс «Червоне вино 2024». У конкурсі взяли участь понад 20 виробників вина із Закарпаття. Цей захід має дуже глибокі корні не тільки для Мукачева, не тільки для нашої області, а для взагалі для розвитку виноробства України, для ренесанса українського виноробства, яке почалося із, як у Мукачеві започаткували фестиваль «Червоне вино». Це сталося в 1995 році, це була перша площадка в Україні, де напівлегально виробники вина могли зустрітися із поціновувачами вина. Мукачево зберегло цю традицію, примножило. Дегустаційна комісія складалася з провідних сомельє України та Угорщини. За словами фахівців, винороби Закарпаття мають можливість вийти на міжнародний ринок. Спрямована на розвиток він саме Закарпаття, і це стосується взагалі в основному географічної зазначення «Срібряна земля». В конкурс був проведений за допомогою англійської компанії, яка пропонує програму «Блокчейн». В дегустаційній комісії приймали участь дуже сертифіковані міжнародні експерти, експерти України, тобто це найкращі сомельє і міжнародні члени дегустаційних комісій. Конкурс проходить у закритому форматі. Дегустатор оцінює вино, не знаючи виробника. Йому озвучують лише сорт і рік виробництва вина. Кожен із дегустаторів виставляє оцінку у спеціальній програмі. Далі бали сумуються і так визначаються переможці. Відтак, цей процес він достатньо складний. Ми працюємо в системі блокчейн, тобто ви бачили налаштування, оцінювання незалежне, кожен оцінювач поставив оцінку і більше ніякого втручання не буде. Кожен учасник може вже в цій системі побачити свої оцінки, своїх зірців, які він подав на оцінювання. Відтак, ми вважаємо, що це об'єктивне оцінювання, що для нас дуже важливо, щоб не було суб'єктивного втручання. І відтак можемо говорити про рівень наших вин. Підприємці представили 86 взірців вина. Це були білі, рожеві, червоні. Було представлено 6 зразків ігристих він, да, а саме пітнати, тобто нова категорія, яка зараз дуже поширена в Україні. Мета конкурсу – розвиток виноградарства та виноробства на теренах Закарпаття та популяризація нашого продукту за межами регіону. Це вперше в історії виноробства України, яке, коли ми маємо підтримку, в тому числі і грошову підтримку, для розвитку малого бізнесу, для розвитку виноробства, виноградарства в певному регіоні України – це Закарпаття. Тому з моєї точки зору, подія, яка відбулася, це підсумок нашої спільної роботи протягом року. Закритий дегустаційний конкурс проводився відповідно до правил Міжнародної організації виноградарства та виноробства ОІВ. За підсумком конкурсу золото отримало 4 учасників – Іван Паук, Федір Павлишинець, Карло Шош та Ужгородський національний університет. Срібло – 16 учасників і бронзу – 19.